Мене звати Роксана Микитів і ви на моєму каналі про Нідерланди. Підтримуйте контент українською мовою, підписуйтесь, поширюйте, залишайте лайки, також коментарі. Тоді я буду знати, про що саме вам знімати, що для вас актуально. Зараз хочу розказати вам про картки проїзду в громадському транспорті, які вони бувають, як і де купити чи замовити, як заощадити та обрати. Як ви бачите, я тут підготувала свою шпаргалку, щоб ще чітко вам розказати. Наступні відео будуть про те, як замовити онлайн, поповнити баланс грошей на картці і як його перевірити. Отже, з OV-чіп-карткою вам більше не потрібно думати про окремі квитки. Ви будете оплачувати всі поїздки в громадському транспорті за допомогою такої картки. Ви сповнюєте картку кредитом у євро або додаєте до неї пакети на проїзд, такі як одноразова поїздка або місячний абонемент. OV-чіп-картка – це пластикова картка такого ж розміру, як і банківська. В мене в руках картка персональна. Існують такі види – персональна, анонімна, одноразова туристична і бізнес-картка. Давайте поговоримо детальніше про персональну картку. Я цю картку обрала для себе та всієї сім'ї, тобто кожен член моєї сім'ї має персональну картку. Хоча є можливість мати одну картку для сім'ї і їздити, мати можливість ще трьох людей скористатися знижкою за допомогою однієї картки. Ми її обрали, тому що на звороті тут є фотографія ваша, прізвище, дата, доки картка діє, а також номер картки. І, в принципі, можливо, це сама я собі придумала, але це щось подібне хоча б на ID, бо я не завжди маю з собою свої водійські права або паспорт. І я хотіла, моя мама не має водійських прав, я хотіла, щоб ми мали хоч якусь картку, вона має чіп з інформацією про нас з собою, при собі. В принципі, не так страшно, якщо ти її загубиш, ти можеш її одразу заблокувати чи щось типу того, ніж ти загубиш паспорт в Нідерландах, не дай Бог. Ви ж розумієте, про що я говорю. Отже, зараз саме про персональну OV-чіп-картку і далі розкажу про всі решта. Персональна жовтенька карточка може користуватися людина, на чиє і лише ім'я зроблена ця картка. Потрібно замовити її на сайті. Лінк на сайт я прикріплю в описі до цього відео. Вона підходить для абонементів і вікових знижок, автоматично завантажуєте поповнення на неї. Є можливість онлайн-огляд здійснити поїздок, сплачених витрат, можливість блокування в разі крадіжки або втрати карточки. Також переглядати деталі подорожі онлайн, маєте можливість скористатися віковою знижкою, якщо вам від 65 років, тоді 34% знижки. Можете встановити автоматичне поповнення, щоб завжди мати достатній баланс на картці. Також основні види абонементів дають знижку 20-40% на залізничні квитки. Знижка на дітей і також, як я вже казала, що власник такої картки може виготовити тільки одну картку на сім'ю і буде мати можливість вся сім'я скористатися там троє людей, пасажирів разом з ними, знижкою якраз допомогою цієї картки. Термін дії такої картки 5 років. Для неї потрібно мати цифрове фото, розмір не більше 5 МБ, заповнити заявку онлайн. Я залишу ще також тут опис, що вам потрібно мати і знімлю окремо покрокове відео інструкції, як це робити. Оплатити виготовлення картки онлайн, картка приїде до вас поштою на вказану вами поштову адресу. Але пам'ятайте, що PostNL в понеділок не доставляє. Окей. Особиста OV-чіп-карта, вона для тих, хто планує залишитися в Нідерландах на довгий період часу. Вигідна всім, а особливо пенсіонерам, тому що, як я вам казала, вони мають вікову знижку. І її вартість 7 євро 50 центів. А зараз буде інформація про анонімну OV-чіп-карточку. Чим вона відрізняється і її переваги. Анонімна OV-чіп-карточка виглядає також, як і ця, тільки вона голубого кольору і тут вже немає інформації про вас. Ви можете поділитися такою карткою зі своєю родиною, але не одночасно. Наприклад, ви їдете потягом до Амстердаму з анонімною карткою, а через день ваш син використовує ту ж саму карточку автобусом на зустріч до другої. Переваги. Можна придбати на вокзалах, в касах операторів, газетних кіосках, супермаркетах. Онлайн-огляд поїздок можна робити. Термін дії такої картки 5 років. Її вартість 7 євро 50 центів. Вона підходить для більш ніж одного дня або більшої відстані, в принципі. Зараз буде інформація про туристичну картку або одноразову. Для туристів існує анонімна також картка, вона називається ще одноразовою карткою, ви можете її купити в касі громадського транспорту, в супермаркеті, в газетному кіоску, в принципі, будь-де.
Ця картка одноразова, вона підходить для одноразового використання, короткочасного використання. Маєте можливість завантажувати туристичний продукт, який діє там обмежений період часу, наприклад, один тиждень. І одноразова картка, вона зазвичай виходить вам дорожче подорожувати разом з нею. Але якщо ви не плануєте залишатися в Нідерландах на довший час, то ви можете просто, приїхавши як турист, купити цю картку, скористатися, поїхати і все. Не маєте ніяких вже проблем. Зараз хочу вам розказати про те, що радить виробник, як використовувати взагалі картку, як про неї дбати, тому що персональна картка має чіп, і щоб її не пошкодити, щоб потім не перевипускати нову картку, потрібно знати деякі деталі. Рекомендації з сайту, де ви будете замовляти, наприклад, таку карточку. Обережно поводитися з карткою, радять поводитися обережно саме з чіпом, тому що це чіпована картка, вона є безконтактна із чіпом та антеною. Поради: зберігати картку в гаманці або в відповідному місці, тоді ваша картка не буде пошкоджуватися і прослужить вам довше. Не пошкоджувати, не згинати картку, це може призвести до несправності. Використовувати свою овічіп карт лише для того, для чого вона призначена. Для реєстрації на початку поїздки вам потрібно прикласти карточку, щоб її считало, також коли ви закінчуєте поїздку, або поповнювати саму карточку. Анонімна овічіп картка, вона є незахищена. Це означає, що якщо картка буде втрачена або вкрадена, ви не зможете її зблокувати та зберегти свої кошти, баланс на ній. Саме тому це одна ще була з причин того, що чому я обрала для своєї сім'ї, для кожного члена саме індивідуальну персональну карточку. Точки продажу карт я залишу в описі під цим відео. Як замовити онлайн, я знімлю для вас окреме відео. Також там ще буде про вигідні тарифи, знижки, акції, пікові, непікові години, розповім все. Також розповім за додаток, який варто скачати, і реально класний додаток, з яким можна планувати свої поїздки. І хочу вам ще раз сказати, що ви підтримали контент українською мовою, підписувались на канал, писали свої коментарі, запитання. Також ви можете підписатися на мій інстаграм, я там знімаю сторіс про Нідерланди. Ви можете в директі написати мені будь-які питання, які вас цікавлять саме про Нідерланди, про карточки чи, в принципі, будь-які інші нюанси адаптації, тому що я також проходжу цей самий шлях разом з вами. Я тимчасово переміщена особа в Нідерландах і знаю, наскільки важливо дізнатися контент, почитати щось, подивитися відео, що набагато легше. Саме для того я знімаю ці інструкції, інші новини. Всю інформацію я беру з офіційних урядових сайтів або з інших сайтів в Нідерландах, які є тільки офіційними. Спілкуюся з нідерландцями, вони мені щось підказують мені, як правильно перекласти весь контент з нідерландської мови, тому що я, наприклад, знаю, моя мама в такому ж віці пенсійному, то для неї складно спілкуватися там англійською мовою, тим більше нідерландською мовою, багато є нюансів, тому підтримайте канал українською. І бажаю всім легких, гарних поїздок з овічіп-карткою і мирного неба. Дякую за перегляд.